Привіт, це підсумки дна. Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні в нас є просто вражаюча новина, про неї можна говорити нескінченно. У Запорізькій обласній адміністрації вирішили оздоровити лис лисиць і попросили на їхнє оздоровлення 154 мільйони гривень. Та ви не в'їхали, ніхто одразу не вірить, це нормально. Але керівник управління споживчої служби. Запорізької обладміністрації захотів отримати з обласного бюджету 154 мільйони гривень, щоб провести оральну вакцинацію лисиць від сказу із залученням авіації. Обґрунтував свою потребу чиновник тим, що 2010 року, це 7 років тому, лисиці кусали людей 400 разів. Не факт, що вони взагалі були скажені, але кусали. У 2016 році в області виявили 170 скажених лисиць. Щоправда, жодної інформації, що вони кусали когось із людей, немає. І ось на підставі цього, щоб запобігти сказу серед милих пухнастих тварючок, чиновники у Запоріжжі трохи показились самі. Увійшли, так би мовити, в стан пацієнта і вирішили вкласти у здоров'я лисиць 6 мільйонів доларів. На думку керівника департаменту. Потрібно винайняти літаки. Літаки. І з літаків вакцинувати лисиць по лісах. Серйозно, вакцинацію потрібно проводити за допомогою авіації як самого ефективного транспорту. Там в записці так сказано. Авіацію треба обладнати спеціальними пристроями з GPS ом і, значить, з них розкидати вакцину по лісах. Бо інакше ніяк. Вакцинацію давно не проводили, лиси виходять з лісу, тому що року давайте розкидати з літаків 31 мільйон гривень. По 150 це програма на 5 років. Коротше, я тут вам підрахував: в роки, коли вакцинація не проводилась, в найважчий для лисичок період, в Запорізькій області нарахували 170 скажених лисиць і одного голову споживслужби. Тобто. Зменшення поголів'я скажених лисиць коштуватиме 182 тисячі гривень за штуку щороку. Це при умові, якщо вони від цієї вакцинації просто зійдуть на нівець. Це означає, що в принципі кожній скаженій лисиці можна купити по BMW X5 на литовських номерах і відправляти їх кудись до Ростовської області. І я певен, що доїдуть вони без перешкод і ніхто навіть не помітить різниці. 6 мільйонів доларів на вакцинацію, яку ніхто ніколи не перевірить, це, це відкритий простір для фантазій. Це ще голова управління трохи стримувався. А де? Де ідентифікація лисиць супутника за допомогою лазерного прицілювання? Та рій дронів, який летить над лісом, низенько низенько і вакцинує кожну лисицю індивідуально прицільним вистрілом дротику? А провести цю вечірку Елла, тобто вакцинацію у вікторіанському стилі. Ну це ж шикарно. Костюмовані загони з хортами заганяють лисиць, але не стріляють їх. А гвардія у білих рукавичках та ведмежих шапках згодовує лисиці вакцинку зі срібної ложечки. Ні, ви думаєте, це мене несе? Це їх несе. Вбийте в пошукових стан медицини у Запорізькій області. Подивіться, які там справи. 150 мільйонів це тупо вдвічі більше, ніж в Запоріжжі заклали на ліки для людей в 17-му році. Для людей. Ні, я згоден, лисички приємніші. І як мінімум, на відміну від людей, задають менше питань. Але ну це ще не привід загортати вакцину у іспанський хамон. Давайте думати про людей. 150 мільйонів це півтори тонни непоганого віскаря. Розприскайте його над областю, з того самого літака. І радості всім більше і скажені лиси та точно так само перестануть хвилювати, ніби їх і нема. І креатив попри ще дужче буде натхнення писати бюджет області на наступний рік. Взагалі ця новина могла б закінчитись доволі нудно, тому що як тільки плани по лисам вилізли в змі, у фінансовому управлінні сказали, що гроші на таке не дадуть. Але. Після цього губернатор повернув інтригу. Ні, він теж засудив таке марнотратство, але одразу ж знайшовся його підпис на документі, яким він якраз і просить внести це питання на розгляд обласної ради. Хто раптом не знає, то вакцинація оральним способом лисить за 6 мільйонів доларів з літака? Це це цілком в стилі Костянтина Бриля. Тому ми співчуття. Губернатору Костянтину цього разу випалили, але як колись писали під кришечкою, пощастить наступного разу. Окрім вакцинації лисиць, є ще я, знає, конопачення дупел, підвищення родючості земель, поглиблення дна річки, зниження популяції ховрашка, контроль напряму вітру. Та шукайте і знайдете. А це були підсумки дна. Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі.